Лариса Калініна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри культурології, волонтер громадської організації «Діалог», ініціатор та організатор соціокультурних проєктів, режисер-постановник документальних вистав з січня 2018 року, художній керівник та режисер першого експериментального інклюзив-театру «Переможці долі». Також в нашій студії Данило Федорчук, студент першого курсу спеціальності культурології, волонтер громадської організації «Діалог», актор першого експериментального інклюзив-театру «Переможці долі». Вітаю вас в нашій студії. Добрий ранок. Добрий ранок. Чи звикли ви рано прокидатися? У мене сьогодні таке запитання до всіх. Ми не звикли, але якщо це потрібно, ми прокидаємося і йдемо. Наші колеги, мої колеги, були у вас на тренінгах. Але, я так розумію, це лише маленька частинка всього великого цього проєкту. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей проєкт. Бо самі тренінги ми побачимо з нашої рубрики. Ну, проєкт «Право на повноцінне життя родин, які виховують особливих дітей» – це проєкт, який підтримало Міністерство іноземних справ Америки. І ми дуже вдячні їм, бо це така, знаєте, такий дуже складний напрям, коли не завжди підтримують такі проекти. Сьогодні суспільство змінюється, сьогодні родини, які виховують особливих дітей, мають право жити таким же повноцінним життям. Проект розпочався ще в вересні місяці, і проект включає в себе декілька різноманітних заходів. Це відкриті майданчики, це вистава, вернісаж почуттів, яку ми створили і вже презентували в грудні місяці. Це також навчання волонтерів, це форум, на який прийдуть успішні батьки, які виховують таких дітей, які обговорять ті проблеми, які їх турбують, і будемо розробляти стратегію, як нам виживати далі. Що стосується цього проєкту, тут велика кількість заходів, і кожен захід він унікальний і він цікавий. Що стосується тих тренінгів, які відвідували ваші колеги, це тренінги, на яких молоді люди, студенти навчаються бути волонтерами. Бо сьогодні взагалі в Україні поняття волонтерства розвивається, і всі вважають, що волонтер – це дуже просто. Ні, бо у нас особливі діти. Діти з діагнозом аутизм, синдром Дауна, сахарний діабет, ДЦП. Тобто це складні діти, і коли ти приходиш і працюєш як волонтер, не 15 хвилин, а годину, 3 години, то є певні особливості. Що може ця дитина, чого вона не може, чого від неї чекати, як вона себе поведе. Ви знаєте, я спостерігала, як працюють студенти, а це, до речі, перший курс, це мої студенти, в яких я куратор і творчий керівник, діти змінюються. Мама їх або папа лишає, іде займатися там на психологічний тренінг і ще там на якісь заняття. І діти з волонтерами зовсім інші. Вони стають спокійнішими, їм цікаво. Вони стомлюються від спілкування з батьками. Да? Ну, взагалі ці діти, вони ж сепаративні, вони не можуть піти там десь вільно, там, в кінотеатр, там, в кафе. І вони постійно з батьками. Тут нові люди, молоді люди, гарні люди, які пропонують їм цікаві завдання, нові теми, цікаві ігри. І ви знаєте, я бачу, що і мої студенти змінюються, вони стають більш милосердними, вони співчувають, вони в захваті від того, що може ця дитина. У нас, до речі, на минулому занятті у нас є хлопчик Сьома, мама Наталя Швець, і у нього аутизм. Хлопчик дуже погано розмовляє, але у них вже є певний прогрес. І він прийшов. Але ця дитина, в неї дуже швидко переключається увага. Ось його там щось зацікавило, і він вже це кинув. І він почав всіх фотографувати. Потім мама скинула мені ці фотки. Супер! Але він там стомився, він уже не фотографував. Через півгодини він повернувся і почав знову цей же процес. Да, але з тієї людини, на якої він зупинився. І волонтери, вони це побачили. По-перше, вони почали йому позувати. І так сідати, і так сідати. Якщо була красива дівчинка, він її декілька разів був, йому вже 15 років, він вже розуміє, що таке красива дівчинка чи ні. І це дуже велика така справа чомусь. Бо сьогодні я дуже багато разів чула від батьків, прийшли волонтери на якийсь захід, принесли смаколики. Ці смаколики дітям не можна їсти, бо в них ще особливості там, знаєте, організму. І починають забирати батьки ці смаколики, діти починають плакати. І захід, який повинен нести радість там, і бути таким цікавим для дітей, перетворюється на жах і для батьків, і для самих дітей. Тому не можна, до таких дітей не можна підходити просто так, я буду волонтером і все буде гаразд.
це такий довгий процес, і я думаю, що те, що ми робимо, це стане в нагоді, бо студенти мої, вони майбутні культурологи, це працівники соціально-культурної сфери. По-перше, вони вчаться вибудовувати комунікацію, комунікацію з особливою дитиною, дитиною, яка ну, не така, як інші діти. Я думаю, що та ігрова програма, яку вони будуть робити для них у березні місяці, тобто це буде таке останнє таке свято для мами і дитини, то вона буде таким цікавим, незвичайним. І я відстежую, в Миколаєві цього ще не робилось. Тобто ми перші, ми йдемо своїм таким шляхом і цікавим, і складним. І ви знаєте, мені також дуже цікаво, тому що я до кожного заняття, я дуже так ретельно готуюсь, але я не знаю, куди це заняття мене приведе і куди підуть мої студенти. Але на даний період у нас все виходить. І знаєте, вони мені кажуть, ми трошки стомились, да, бо вони постійно щось там вигадують, емоційно, да. Але це шлях у професію, і це дуже важливо, бо це отакий нелегкий шлях у професію. Данило, як ти потрапив до цього проєкту? Я так розумію, те, запросили. Чи одразу сподобалась ідея? Ну як, я йшов до цього проєкту майже не знаючи, на що я підписуюся. Тобто, спокійний вечір, я нічого не підозрюю. І тут раптово дзвінок від Лариси Анатоліївни. Алло, Данька, тут Дінька захворів. Зможеш замінити його? Ну, я погодився. Тобто зовсім випадково, так? Чи не жалкуєте ви? Ні. Що-що, а про це я не жалкую. Яка ваша роль у цьому проєкті? Що ви робите взагалі? Саме у виставі чи в проєкті в цілому? І в виставі, і в проєкті в цілому. Чи ви в проєкті не берете участь, а лише в виставі? Ну, як волонтер я беру участь. І в виставі я виконую, як і всі актори там, я виконую роль одного з батьків цих самих особливих дітей. Мабуть, дуже важко перевтілюватися в цю роль. Так, особливо, коли треба грати дорослу людину з дитиною, коли тобі самому ще 18 нема. А що до самого проєкту? Я так розумію, також берете участь у спілкуванні з різними дітками. Як вам взагалі оцей досвід? Чи знадобиться він в майбутньому? Я вважаю так. По-перше, будь-який досвід знадобиться в майбутньому. По-друге, все ж таки, як Лариса Анатоліївна вже сказала, ми майбутні працівники соціокультурної сфери, а ну, потрібно всі бути люди готові там, да, так, до спілкування з будь-якими людьми. Так. Щодо самого проєкту, які взагалі заходи проводилися, проводяться, там майстер-класи, ще можливо щось? Ну, по-перше, у нас проводились тренінги батьківські університети для батьків, батьківський лікбез, коли батьки висловлювали ті проблеми, які їх турбують, і з ними працював психолог. Тобто над тим, щоб проблема ну, стала менше, так, да, підтримати. І це дає можливість батькам познайомитись один з одним і бути тим ресурсом. Да? Іноді їм здається, що їх проблема, вона ну, взагалі вона дуже така космічна і нічого гірше немає. Але приходять інші батьки, розповідають, і вони бачать, що вони не такі не одні, і є можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом, бо різні засоби лікування дитини, і хтось це вже випробував, хтось ще не випробував, вони обмінюються досвідом. Це дуже важливо, і вони гуртуються. Далі, що стосується майданчика відкритого, то там обговорювали, це була дискусія, були залучені спеціалісти, лісти з нашого міста. До нас приїхали гості з міста Херсон. Це громадська організація, яка працює з дітьми з синдромом Дауна. Вони ділилися своїм досвідом. І це дає можливість побачити, що сьогодні суспільство змінюється і є велика кількість можливостей для реалізації. Знаєте, у нас є Наталія Швець, про неї я вже про сьом її хлопчика розповідала. Вона, коли давала інтерв'ю одному з телеканалів, вона сказала, що в її житті вже якось все склало. Є родина, є двоє діток, у сьому пішов прогрес, він почав вже розмовляти. І вона для себе таке задала запитання, невже вже це все? І вона вирішила і поступила до нас в університет культури на другу спеціальність, вона навчається на дизайнера, і так їй вже було гарно у вересні місяці, але вона далі себе питає, ну невже це вже і все
І тут вона побачила у Фейсбуці рекламу нашого театру, там були світлини з наших репетицій. Вона думає, ага, я так хотіла бути актрисою, піду. Вона прийшла і вона каже, що для неї це дуже-дуже така цікава, така, знаєте, родзинка. Вона знайшла себе, вона також себе пробує. І на ці репетиції приходили наші діти. І діти, вони також були включені у цей процес. Вони підказували мамам-актрисам якісь там речення, які вони забували. Тобто діти також включені і залучені. А що стосується Дані, я хочу сказати, що у нас 5 мам працює в виставі. Вони дуже люблять Даню. Вони, ну знаєте, мужська чоловіча енергетика, красива молода людина. І їм це подобається, що не тільки вони занурені, а є ще і людина, яка несе якесь таке світло. У нас ще один волонтер, це Андрій Трунов, це він викладач у муніципальному колегіумі, це людина, яка пройшла АТО, він взагалі дуже любить театр, він пробує себе, і у нас склалося так, що у нас 5 мам, які виховують особливих діток, і 2 волонтера, і це є включення, і це інклюзія, коли особливі працюють рядом з нормотипичними, і це дуже важливо. Дякую вам за таку корисну інформацію.